Доброго дня! Сьогодні 2 червня 2020 року. Ну що, борт задній піднімається. Здається, ніяких у нас немає таких негативних моментів. Спробуємо його опустити. Денис, нажимай. Так, борт опускається у нас. Опускається. Так, що за звуки? Мої помічники дивляться, як на якесь чудо-диво. Так, і що ми придумали з фіксацією борта? Борт у нас фіксується ось цим боковим речагом. Ми його перенесли. Закривається ось таким чином. Так, дивимося на петлі. Дивимося на петлі. Так, петлі у нас тут. Де вони? Петля закрита. А ну, Денис, відкрий. Петля відкрилася. Спрацювало. Непогано. Погано. Ну, добре, слава Богу, що у нас задній борт получився. То ми дуже переживали, потратили багато часу. Так, як зроблено всередині? Всередині у нас зроблено ось таким чином, як вам показати. Вам треба показати. Ось так воно. Зачіплюйте гаки, хлопці. Піднімемо правий бік. Так, Денис, поправляй. Так, зачіплюємо гачки. Як ось гаки зачіплюються. Ось так. Тут варені такі у нас штифти для того, щоб піднімати борти, боки. Так, ну що, підносимо. Так, віднесли. Так, мої помічники стоять на козирку, ходять по ньому. Ну, здається, що витримає. Повинно вантажника витримати. Ми б цього не робили, якби вантажники нам не поломили кабіну зверху. Кришу кабіни. Ну все, дякую, хлопці. Так. Ну, ще ми хочемо показати вам таку новинку. Новинка року. Зробили такі дренажні отвори для того, щоб вода не збиралася, а вода стікала.
ось вони так присунуть. Бачите? Закриваємо, загвинчуємо. І все. Коли йде дощ, ми відкриваємо, і вода стікає. Зараз ми вам продемонструємо. Ану, Денис, продемонструй. Бачите, як відбувається? Вода тече в основному в коротких зілах вперед. Вода накопичується на передній частині. І вода стікає. Ось таким чином. Можна перекрити. Якщо перекриємо, назбирається літрів 100-150 води. Відкриваємо. Можна відкрити наполовину, можна відкрити повністю. Так, ось такі у нас дренажні отвори. Ще з того боку у нас таке саме є. От такого. Так, що ж у нас є? Є гачки для того, щоб прив'язувати брезент ось такого виконання. Ось такого виконання гачки. Думали, гадали, вирішили зробити ось такі. Підніжки для того, щоб залазити на кузов, вискакувати для моїх вантажників. Ось такі підніжки. Так, що ще? Позаду ми придумали ось такі гвинти для того, щоб борт не відкривало при перевезенні певних вантажів. Практика показує, що борт випирає і відкриває. Наприклад, може відкрити, коли везеш кислий жом. Бачите, ну тут ще не дороблено у нас. Ну, згодом воно буде все працювати. Так, що ще вам показати? Там все ми використали. Так. Так, і позаду такі гачки. Так, кузов ми повністю перестелили. Ну, правда, фрагментами. Ну, переварено, перестелено капітально. Шви максимально зроблені так, щоб вони були водонепроникні. Герметичні. Ну, що маємо, то маємо. Потім покажемо на практиці, як воно у нас в дії спрацьовує.